Доля назви міста Южне не полишає турбувати ні громадян, ні посадовців. 11 квітня резонансний відгук в Южному отримав пост уповноваженого захисту державної мови Тараса Кременя. Допис про приведення до норм українського правопису ряду назв населених пунктів, в тому числі Южного. Цю позицію уповноважений також озвучив в ефірі громадського інтерактивного телебачення. Передовсім ініціативи повинні бути за місцевими громадами. Саме вони повинні провести засідання своїх топонімічних комісій. І колективним листом за підписом депутатів місцевої ради скерувати їх на адресу Верховної Ради України. Саме Верховна Рада України приймає рішення щодо перейменувань топонімічних назв, географічних назв, якщо ми говоримо про населені пункти. Але у нас є вулиці, сквери, парки, проспекти, бульвари, провулки тощо, які відповідно до 41 статті закону про мову повинні відповідати нормам української мови, ну і, звичайно, здоровому глузду. Ще рік тому я казав про те, що такі населені пункти з такими назвами, як Южноукраїнськ, Первомайськ, Арбузинка, Луч, Переводчикове, вони точно не відповідають нормам сучасної української мови, за що я отримав колосальну критику на свою адресу. Але сьогодні є можливість на це подивитися крізь норми сучасної української мови беззастережно, неопереджено і професійно. Як і уповноважений, народні депутати не говорять про примусове перейменування. Зокрема, коментуючи проєкт змін до закону про географічні назви, народний депутат Олексій Мовчан наголосив, що процес має опиратись на позицію громади. Та додав, що ситуація з назвою Южного не підпадає під нові зміни до закону про географічні назви щодо деколонізації топонімії та впорядкування використання географічних назв у населених пунктах України. При цьому, якщо говорити про місто Южне, потенційного кандидата на перейменування, то я не думаю, що це стосується саме цього законопроекту, або того законопроекту, який стосувався декомунізації. Тобто є певний процес, по якому, можливо, є сенс перейменувати місто Южне. От. Але його назва не, як мені здається, так, можливо, ви знаєте більше, його назва не стосується там якихось російських державних діячів. От, тому цей процес, якщо він вже розпочатий, його треба завершити. І в першу чергу це має відбуватися на принципах позиції громади, на принципах голосу, да, місцевого там місцевого опитування, консультацій, слухань. Референдуму, да. Припущення про примусове перейменування Южного міський голова Володимир Новацький у своєму зверненні назвав фейками. Що у нас багато інформації виходить зараз фейкових. І, на жаль, вони сприймаються, обговорюються в засобах масової інформації. От, наприклад, інформація про те, що зараз прийшов якийсь документ, що ми по перейменуванню нашого міста. І багато інших питань, фейкових питань, ще раз підкреслюю. Довіряйтесь тільки достовірній інформації. Це все від лукавого. Ніяких сьогодні даних про те, що ми повинні перейменувати наше місто, нема. І я думаю, що в ближайшому часі точно не буде. Процес упорядкування назви міста в Южному був запущений ще в 2021 році. На момент початку повномасштабної війни робоча група зупинилась на вивченні історичних назв поселень нашої громади. Презентація мала відбутись 25 лютого. При міськвиконкомі у нас працює робоча група із вивчення історії рідного краю, нашої місцевості, зокрема нашої територіальної громади. Ну, от на одному з таких засідань воно було вирішено, що цікаво було б дослідити історію назв наших населених пунктів. Ця робота виявилася дуже така забарна і велика, і об'ємна, але вона цікава. І так сталося якраз, що із завершенням свого дослідження ми наближалися до кінця лютого. І якраз би свою виставку ми запланували на 25 лютого, якраз під 90-річчя Одеської області. Все воно було б вмотивовано. Ми не ставили собі за мету когось наштовхувати на якісь назви. Але все-таки, дослідивши історію назв нашої місцевості, ну, ми знайшли там і цікаві, і красиві назви, то нам здавалося, що
якщо вже постане питання про перейменування нашого міста, і якщо це не буде просто автоматичний переклад слова «южний» на українську мову «південне», то, напевно, цікаво було б переглянути назви, які існували в нашій місцевості. І таким чином це була б вмотивована чимось назва, а не просто, ну, от красиве слово або там, ну, комусь щось подобається. Якщо б ми її вмотивували в історію нашої місцевості, то, ну, нам здається, що це було б якось доречніше. Про історичні назви населених пунктів Южненської громади докладніше дивіться в програмі «Об'єктив».